Аварія сталася в кількох метрах від станції метро Пушкінська. Дмитро, який без пригод вже 5 років пересувається велосипедом, розповідає, у ДТП потрапив неочікувано для себе. Я їхав за машиною. Машина резко затормозила передо мной. Я, чтобы в нее не врезаться, потому что это было расстояние метр, это же плотное движение по Пушкинской. Вот. Машина остановилась, мне пришлось, я не успевал затормозиться, эти 2 метра-1,5 мне не хватало. И чтобы ее не, в нее не врезаться, я объехал ее с левой стороны. Ризикований прийом не виправдав себе. Саме в цей час з подвір'я виїжджала інша машина. Виїжджав со двора, машини пропускали мене. Сверху нікого не було. Я тихонько викатувався і тут по встречной полосе летел, не ехал, а летел велосипедист. И вот так вот влетел у меня. При зіткненні велосипедист ударився у лобове скло. На місце пригоди довелося викликати швидку. Медики констатували забиття коліна та голови, але від госпіталізації чоловік відмовився. Водій мерседесу відбувся легким переляком. Марина Ніколаєва, Аркадій Шовський, агентство телевізійні новості.